Рак шийки матки у світі займає 4-те місце серед жінок від 20 до 40 років. У нас є 12 пацієнток, яким ми провели органозберігаючу операцію. Серед них є 5 пацієнток, яким ми застосували неоад'ювантну хіміотерапію. З цих пацієнток 2 пацієнтки народили здорових, доношених діток. Причиною раку шийки матки є вірус папіломи людини, тому надзвичайно важливо застосувати вакцинацію у молодих дівчаток до 15 років як запобігання виникнення раку шийки матки.